30 тисяч паломників очікують цьогоріч на святкування юдейського нового року в Умані. Такі підрахунки оприлюднили в Міністерстві внутрішніх справ Ізраїлю. Зустрічати єврейський новий рік Рош Хашана паломники будуть 4 по 6 вересня. Культові заходи за традицією відбудуться на могилі цадика Нахмана і у приміщенні місцевої синагоги. Забезпечувати громадський порядок у місті будуть 500 правоохоронців. Торік свято в Черкаській області зустріли майже 23 тисячі паломників з 24 країн світу.